Усі львів'яни знають, що є два Львова. Три Стрия, чотири Дрогобича, вісім Жовкв та одне гумор-кабаре «Вечір Коляк». Я, Роман Гапачило, запрошую всіх львів'ян та гостей міста на черговий концерт «Гумор-кабаре «Вечір Коляк». 8 жовтня, 20.00, львівська копальня кави. Квитки в касах міста та на гастролі UA. «Вечір Коляк» – то для своїх.